Без партнерських пологів та сімейних палат. Коломийський пологовий будинок працює в умовах карантину. До породіль не пускають відвідувачів, а їм самим заборонено залишати приміщення закладу. Що ще змінила пандемія, розповів головний лікар Богдан Линчовський. В приміщенні Коломийського пологового будинку завжди дотримуються стерильності, носять маски та часто миють руки, каже головний лікар закладу Богдан Линчовський. Але тепер в умовах карантину тут ще жорсткіші вимоги як до медиків, так і породіль. Ми відмінили партнерські пологи. Жінки, котрі поступають до нас в пологовий будинок, вони до нас поступають і від нас виписуються, вони не виходять за межі стаціонару. Враховуючи те, що при виписі нам потрібно флюорографічне обстеження робити, ми не маємо змоги їх, не мали змоги робити обстеження, і тому ми вирішили, що краще ми провести БЦЖ зможемо пізніше, чим ми будемо наражати на небезпеку жінок, котрі народили, і звідси з пологового будинку будуть доставлятися у поліклініку і там обстежуватись, а потім знову повертатися в стаціонар, знову заходити сюди і так далі. Так що 2 місяці в нас процедура БЦЖ не проводилась. Зараз ми якось налагодили, так що у той день, коли жінка виписується, вона їде в поліклініку. Там назначена година з 11 до 12, тільки після пологові жінки вони роблять обстеження і повертаються зразу в виписну кімнату. Діти бецежуються і вони, не заходячи вже у свої післяпологові палати, вони виписуються додому. Медичному персоналу перед початком робочого дня колеги вимірюють температуру та питаються про самопочуття. Якщо все гаразд, ті проходять через приймальний покій. Якщо є нарікання на стан здоров'я, вхід в пологовий їм заборонять. На початку там було таких 2 випадки, але то було банальне гостре респіраторне захворювання. 2 дні вона десь там трошки дома похворіла. По телефону ми з нею спілкуємося. І бувало так, що на 3-й день вона виходила, через 3 дні, на 4-й день вона вже виходила на роботу здоровою. Всі ті симптоми, які характерні для респіраторного захворювання, проходили. Так що таких випадків, аж які би нас дуже насторожували, у нас, слава Богу, не було. Ми працюємо в звичному режимі. Люди відповідальні, люди розуміють, що вони працюють з жінками, вагітними жінками, з породіллями, з маленькими дітьми, так що всі стараються виконувати ті рекомендації, які затвердження, і масковий режим, і дистанція, і часто миття рук або дезінфекція, дезсередник. Так що ми стараємося дотримуватися цього. Те саме стосується і майбутніх матусь. Жінок ретельно перевіряють, питають, чи вони мають скарги на здоров'я, також міряють температуру. До слова, відвідувачів до породіль не пускають, а їм самим заборонено залишати медичний заклад. Так що синочків та донечок татусів перші дні бачать лише через вікно. Ми жінку приймаємо у пологовий будинок тільки після вимірення температури. Це за межами приймального покою. Якщо вона не має температури, або температура, верніше, коли в неї температура нормальна, вона не має ніяких скарг, збирає анамнез. Якщо там, скажімо, немає ніяких підозр, тоді вона вже поступає в приймальний покій, і ми її тоді оформляємо. Там, де є якісь сумніви, або жінка поступила до нас необстежена, на обліку не стояла, то ми робимо кожній жінці такий і тест на СНІД, і робимо тест на ковід, швидкий тест, вона проходить також цю процедуру. Вагітні жінки, що тут породіллі, маленькі діти, тут не може бути виключення ні для кого, тому що ми не можемо відслідкувати, чи людина до нас приходить здорова, чи вона хвора, чи вона носій. Щодо дистанції, то її теж тут зберігають, адже в палатах може бути лише 2 жінки. Переважна більшість – одномісні, з усіма умовами. Є в нас і покращені палати перебування, і палати з душами, і з туалетами є. У нас палата ще залишилася саме велика, це на 2, на 2 місця. А так жінки переважно по одній собі перебувають у палаті. Хто хоче покращено, вони собі можуть
скажімо, після пологів заселятися у палату покращеного типу. Хто не має бажання, то звичайно палату. Три дні ми виписуємо, ми стараємося довго не тримати пологовий будинок. У нас з 1 квітня, з початком реформи вторинної ланки, у нас пологи увійшли в пріоритетну послугу, вони стали безкоштовними. Всі медикаменти, котрі необхідно жінці, ми зараз надаємо всі медикаменти і на звичайні, нормальні фізіологічні пологи. І якщо, не дай Бог, є ускладнення в пологах і потрібно надавати допомогу, також ми медикаменти даємо. І на операцію кесарського розтину повністю 100% забезпечення. Якщо тих медикаментів, котрих немає у переліку національної медикаментів, то тоді жінка тоді може собі докупити. До слова, з початку року в Коломийському пологовому будинку народилося понад 800 малюків, дівчаток більше на півсотні. Щороку у цьому медичному закладі вперше бачить світ приблизно 1500 дітей.